магазин пустий. Для того, щоб його наповнити, необхідно фальш-патрон втопити. Виходить язичок. Інструктор тероборони Дмитро Бірець показує бійцям, як користуватися ручним кулеметом Дегтярьова. Досить швидкий, досить дальній, досить точний. Розповідаємо, розкладаємо, навчаємо, пояснюємо і відповідно готуємо до захисту батьківщини. Для початкових разів це досить високий рівень. Зводимо курок. Готов? Нажав. Да. Предохранитель, вот этот, вот он. Збоку, лево-право. Тут навчає стріляти з гранатомета. Все ж це протирати з маслицем, тряпочкою. Після стрільби, як отримали зброю, все досуха витерти треба. Тут як доглядати за бойовою зброєю. Сьогодні проводиться заняття з вогневої підготовки, а саме стрілецьке тренування з особовим складом, яке проводиться на трьох навчальних місцях. Це матеріальна частина стрілецької зброї, яка стоїть на озброєнні в бригаді. Фотокореспондент з Кропивницького Олександр Козловський записався у підрозділ тероборони за тиждень до російського вторгнення. Я не служив ні в армії, тобто це для мене новий досвід, але знавши, що ворог підходить до наших кордонів, готується до наступу, я прийняв для себе таке рішення, що я маю якось бути готовим до захисту. Так як я не служив, я не в курсі, яка буває зброя, яка в неї вбивча сила, там оці калібри, вся інформація, це для мене все нове, все цікаво. Тренуються бійці територіальної оборони щодня по 2 години. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.